Всем привет! Сьогодні обзор сівалки СЗ-3.6. Як обзор? Значить, ремонт і модернізація. В чому заключається модернізація? Що будемо модернізувати? Обрізали оцей мостик задній, підножку. Ну не годиться воно, вона дуже низько сюди йде. Ну не воно. Значить, будуть до цього квадрат приваримо. І цей мостик, оце все обріжемо. Оці дуги, так сказати, і воно ляже, буде нарівні з цим квадратом підножка. Я думаю, що так буде удобніше. По всій длині буде та ножка з дугою. Обрізали. Так, модернізація. Звуження міжрядь. Звуження міжрядь. Значить, хотілося давно, хто сіяв такими сівалками, що приколося, ну, широко міжряддя, ну широко і все. Появилась своя, вирішили звузити. І ще благодарність Артему Лаврику, він звузив, там є його на його каналі. Всі знають, хто такий Артем Лаврик, я знаю, так сказати, міні-фермера. Не буду повторятися. У нього є на каналі сівалка, як він там зужував. Ну от вирішили ми теж так зробити. Йому спасибо за ідею. Значить, зужуємо, ну, примерно считав десь середньо 3,5 см. Оцих. Тут більше, тут менше. Це пространство. Оце будемо зужувати на це пространство. Получається, ну, десь 3,5-4 см зузиться на кожному цьому пространстві. Убереться. Значить, ця модернізація. Кришки. Опять же ж, за ідея канал технічний. Він там ідею подав, брезент зробити. Да, хороша ідея, кришки не годяться, торохтять, все тут затікає, да. Не плотно, ну, воно щелі скрізь, воно ну, не годиться воно. Значить, теж спасибо за ідею. Рішили внедрити теж таке. Тут ось лопнуте кріплення. Ось дирка тут. Тут ручок немає. Ну воно все таке. Скільки цих пальців тут було прибитих на ходу. Як держиться, нема за що держатися. Ставив пальця, на ходу закрилась кришка по пальцях. Ну не годиться воно. Значить, отака модернізація. Ремонт. Ну що ремонт? Значить, сівалка, можна сказати так, сівалка холодець. Я її так називаю. Хазяйни, ну, бивші. Значить, вижили з нею все, нічого на ній не робилося, не так, їздила, поки їздила, так сказати. Ну що, будемо, всі подшипники міняємо. Міняємо всі подшипники. Ремкомплект пластмасовий там втулок. Цепки, всі цепки нові закупили. Цепочки нові. Всі. Пальчики там на трещотку, пружинки. Ну оце таке. Вспіємо покрасити, покрасимо. Не вспіємо, значить будемо після посівної доробляти. А така модернізація. Опять же, вспіємо, не вспіємо. Чого вирішили підняти підножку? Опять же, повторюсь, Артем Лаврик, зробив він там під ножкою коток. Такий, як на агешки. Значить, хочемо зробити такий коток. Під підножкою, чого вирішили її підняти? Щоб було пространство. Зробити коток на всю длину сошників зашникали. Буде він чи з уголка, чи із шини, чи з труби, ну побачимо, чи з прута. Ну, вирішили зробити коток. В процесі будемо дивитися, буде він, ну, думали так, буде він підніматися. Якось соєдиним із циліндром, та що навіску піднімає, сошники, і щоб коток піднімався. Тож на циліндри, похімічимо як, щоб сошники піднялись, коток піднявся. Сошники опустились, коток опустився. Ну, отак. Значить, такий обзорчик. Ще хочу передати привіт, так сказати,
Тоже міні-фермер Олександр підписаний. Є у його канал. Тоже купив він таке чудо, приобрел. Там є у його відео. Тоже він там буде ремонтом займатися. Скажу так, дядь Сань, ви не одні такі. Є ще теж така приблуда і в нас. Так що дерзайте, успіхом вам в вашому труді. Ви там теж ремонтом зайняли СЗшки. Так що, щоб вам було веселіше, у нас не лучше, чим у вас. Так що таке, ну нічого, зробимо, все буде ще вона працювати. Так що, оце такий обзорчик, сівалочки. Поки весна ще десь іде, сніг лежить, грязь. Там ще МТ-зона треба буде робити. Ну поки будемо або цим, або там до коробки треба дивитися. Так що таке відео. Так, ну що, всім пока. Конечний результат. Зніму відео, як там підножку зробимо, сошники, як воно все вийде. Може там з брезентиком рішимо, знайдемо такий брезент, зробимо той, то відео буде. Так, ну все, всім пока.